Без учителів і конспектів, але з мотивацією і нестандартним мисленням. Закінчився останній етап відбору до першої в Україні безплатної школи програмування «Юніт». З понад 13 тисяч охочих навчатися в IT-сфері відберуть 300 студентів. У кого є шанси і чим цікава нова школа, знає Кристина Каравацька. Не короткострокові курси і не традиційне навчання у звичайному розумінні. У школі «Юніт» навчатимуть майбутніх програмістів. Це така унікальна альтернативна школа, яка базується на таких революційних принципах, які адекватні в сьогоднішньому світі і які повністю змінюють традиційну освіту. Подібні заклади є також у Сполучених Штатах та в Румунії, а відтепер і в Україні. Нині студенти складають останні вступні іспити. Позаду вже два етапи відбору. Вони називаються басейни. Басейн – це аналогія з тим, що ми кидаємо студентів в басейн, як в море знань, і вони повинні самі знайти спосіб, як з нього виплити, або як виплити до бортика. У кого не вийшло, то значить він потонув. Студенти опановують знання самостійно, без учителів і конспектів. У них є тільки бажання і внутрішня мотивація. Євген за освітою філолог та вирішив змінити профіль. Каже, на тестах найсильнішим страх потонути був на останньому завданні. Багато нюансів при вирішенні вникає, тобто можна там допустити маленьку помилку, і це вже буде не зараховано. На іспиті вступники сам на сам із комп'ютером, куратори стежать, щоб бува ніхто не вдався до заборонених прийомів. Щоб скласти тести, треба дуже постаратися, бо із 13 тисяч охочих студентами школи «Юніт» стануть лише 300. Обучение стартует с понедельника, 21 числа, и оно будет происходить на проектной основе. То есть студенты будут выдаваться проект, у которого нет дедлайна. Студенты будут защищать проекты друг перед другом. Каждый проект им дает какие-то набор навыков, которые в сумме потом складываются в их суммарный уровень. Усього рівнів буде 20. Щоб закінчити навчання, треба пройти принаймні 16. Передбачено стажування в компаніях, графік навчання буде вільний. Школа працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Це зроблено для того, щоб студенти могли працювати в то час, коли їм удобно. Тоді, коли у них пік продуктивності. Тобто кому-то краще працювати утра, кому-то краще працювати вечором. Для зручності в школі є і кухня, і ігрова кімната, хоча вона на етапі басейну не працює. Абітурієнтам нині не до розваг. Студенти можуть прийти сюди, розслабитися, полежати на диванчиках, на кухнях. Також тут планується настільний футбол, настільні ігри, ігрові приставки. Іспит, що тривав 8 годин, закінчився. Студенти йдуть із зали. Тепер залишається чекати результатів. Унікальна школа, таких нету в принципі, коли ти можеш приходити цілий день займатися, буквально жити. Ті, хто пройде конкурс, навчатимуться в школі 3 роки і цілком безплатно. Керівники кажуть, для них важливо, аби молоді талановиті не виїжджали за кордон. Єдина вимога після завершення курсу – 3 роки пропрацювати в Україні. Кристина Карвацька, Олексій Трушин. Новини на Першому.